Найкращу відповідь я знайшов вчора в вислові Вольфганга Ішінгера, який є організатором і основним модератором Мюнхенської безпекової конференції, яка зараз проходить у Мюнхені, і завтра, до речі, і сьогодні там і наші американські партнери, і європейські партнери, і там буде велика зустріч. От. Він дав відповідь на це питання. Як можна пояснити українцям, що не треба постачати зброю для захисту України на фоні того, що Росія поставляє своїм російським терористам найновітнішу зброю, з якою вбивають українців? Абсолютно зрозуміло, що нам потрібен мир в Європі. Але мир в Європі залежить від миру в Україні. І для того, щоб досягнути цього миру, Україна повинна мати можливість себе захистити. Не в наступальній, а в оборонювальній операції. Нам треба себе обороняти. Ми розуміємо про те, що військового вирішення, класичного, чистого військового вирішення, цього конфлікту не існує. Ніхто не хоче нової війни, повномасштабної війни в Європі. Але я так само переконаний, що ніхто в Європі не хоче бачити російські танки на кордоні з Європейським Союзом. Тому те, що сьогодні відбувається в Україні, і російська військова агресія проти України, це небезпека для Європейського Союзу, це небезпека для країн-членів НАТО, це небезпека для світу. І я повністю поділяю слова шановного прем'єр-міністра пана Роберта Фіцо щодо тих зусиль, які прикладає пані Меркель, пан Оланд, наші американські партнери в стабілізації ситуації. Є базова Мінська угода, от цю угоду треба росіянам і виконувати.